Хочеш, щоб твій ремонт був не тільки якісним, але й виглядав би стильно і дорого? Зберігай 4 сучасних рішення. І відправляй це відео, хто досі мріє про фотошпалери. Підвісні меблі – це не тільки дорого виглядає, але й зручно при прибиранні. Кухонний фартух без плінтусу виглядає дорого і сучасно. Двері Insight на прихованих петлях з алюмінієвим профілем. Це реально заможне рішення, але не в плані ціни. Окрема зона для телевізору. З її допомогою створюється відчуття домашнього кінотеатру прямо в квартирі. Хочеш дорогий ремонт за розумні гроші? Посилання в описі профілю.